Навіть згадка про представників роду рукокрилих у багатьох викликає негативні емоції. Тривалий час вони вважалися вампірами, помічниками нечистої сили або просто мерзенними тваринами. Та дані звірятка навряд чи можуть викликати сильну відразу. Вони літають ночі і висять завжди на якихось квітках. Як вони висять? У них такі маленькі когти. Они цепляются за них и висят. А как висят? Вот вниз головой и закрывают свои крылья, и они так спят. Всегда думаю, что вот вампиры могут ночью приходить и превращаться в летучую мышь. Вот они и думают, что это вампиры. Полмышь, пол и крылья, получается летучая мышь. У Миколаївському зоопарку мешкає нільський крилан. Приваблива і цікава тваринка. Вона, як і кажани, відноситься до загону рукокрилих і є їхнім найближчим родичем. В основному ми привикли к тому, що люди, більшість називають всіх летучими мишами, и вот здесь возле этого вольера очень часто можно слышать летучие мыши, несмотря на то, что висит табличка, где все это расписано и рассказано. Отличие летучих мышей от крыланов заключается в том, что летучие мыши, как правило, они все плотоядные или кровососущие. А крыланы же, они все растительноядные, ну, в основном преимущественно фруктоядные. Своєрідна зовнішність цих звірів зумовила і їх другу назву – єгипетські летючі собаки. Ну, названня отримали своє, видимо, за сходство мордочки, похожої на собачу. Летучі, зрозуміло, тому що літають. З назви можна дізнатися і про місце проживання цих тварин. Вони обитають в основному, це субтропічний пояс. В данном случае это вот египетская летучая собака, то есть, судя по названию, можно уже сказать, что она обитает вот в Египте, в странах Ближнего Востока, то есть в той же там Сирии, Израиле, в Ливане. Всі знають, що кажани мають здатність до ехолокації. Натомість не у всіх криланів є подібні здібності. А от летючі собаки володіють такою унікальною рисою. Вони генерують ультразвукові сигнали языком во время полета и ловят отражающий сигнал своими ушами. Тем самым ориентируются и в пространстве, и ловят, может быть, ну не ловят, а ориентируются на деревьях вот при выборе пищи очень часто. Все остальные крыланы виды, они в основном дневные, и там преимущественно они ориентируются на свое зрение. Вот этот же вид ночные животные. У зоопарку для них створені особливі умови. Для них день, вони сплять, тобто горить світ, посетителі можуть бачити спящу групу. Позже, вже після обіду, ми задаємо їм корма і виключаємо світ. Тобто для них якби пораніше наступає ніч, вони починають проявляти активність, починають літати, починають кормитися, і наші посетителі можуть бачити їх вже, так сказати, в дії. Ця група утримується тут вже давно, понад 10 років. Ми в своє час привезли, із Польщі привезли 5 самців і 5 самок. Вот, условия їм у нас содержання дуже підійшли, вони доволі успішно розмножились. І зараз ми вже пішли на те, що ограничуємо розмноження, тобто ми розділили самців і самок. Вот зараз тут представлена самцова група. Самки сидять віддільно в другому вольєрі. Побачити цих та інших мешканців Миколаївського зоопарку можна також у програмі «Стежками Мауглі й Багіри» у суботу о 13-й годині на телеканалі «Миколаїв».